Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, і я Олександр. Це третя частина проходження ігри Metro Exodus, доповнення «Два полковники» українською мовою. І так, продовжуємо. Як я зрозумів, зараз вони такі ліки від радіації, зеленка якась так звана, і її не вистачає. Петровичу, відкрий! Полко! Заходь. Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі, збирав. Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. Та як же так можна? Я ж із серплатні відкладав. Усе чесно зробив. Знаю, ти та порядок знаєш? Є порядок. Є, товаришу полковник, знайшов. Тільки та не густо тут щось. Хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте? Для онуки. На не ринку, вистачає. Мабуть, спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Товаришу полковник, у нього точно ще є. Треба досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останні. Товаришу полковник, мені ж рапорт писати. На мою відповідальність. Віднесіть до штабу та оформіть, як належить. Слухаюсь. Вибач. Я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи. Це ти вибачай. Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду. Дякую. Нема за що. Дякую, Славо. Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуйте. Ну, командире, сам подумай. Де ж я тобі ту зеленку візьму? Відчиняйте, оском! О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Знайоме місце. З Ексоду. Кириле? Ану, рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого, не хочу я більше. Цей хлопчик, чого це місце, ця не кімната. Хочеш? Бути рядовим, і в оскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили. Зеленку всю забрали та пішли. Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що оском захищає людей, а ви у них зеленку відбираєте. Чому? Такий малий. Це важко. Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо? Ні, звісно, ні. Несправедливо буде. От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш? Ну, якби у мене зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію. От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять. Так, правильно. Хай вибачаються. От і чудово. До речі, про зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол. Давай. О, цих зеленки хватає.
Готово. Там від мутантів вмирали, тут від нестачі ліків. Ось і Мельник. Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом. Чую вас, товариш полковник. Невеликі перешкоди, прийом. У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом. Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли. Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив. Заколотники наступають не до відпочинку. Заколотники? Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати? Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Ти він підріс. Звісно. Як був малий. Та життя не проста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення. Іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні – лише самі про себе. Тому правду, що здатне їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш? Розумію, та все ж таки страшно так думати. У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ. Слухаюсь, товаришу полковник. Сержанте, проводіть. Так точно. Пішли, Кириле. Добре. Після цього не повернеться він, мабуть, уже. Тобі теж, синку. Знаю, тобі діватися не було куди. І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все знайшли. Хто просто не згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу. Тобі теж щасти. Побачимось у потязі. Дякую. Здоров'я бажаю, товариш полковник. Ну, що стоїте? Уперед на позиції. Thank you.
чи що тут? Тримайсь, хлопці! Тримайсь! Нам лише цю атаку відбити! Далі підкріплення підійдуть! Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, ви прикрийте. Слухаюсь. Быстренько. Ну, все стрельнуло.
штабе, Хлєбніков на зв'язку. Штаб слухає. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, тримайтеся, кінець зв'язку. Товариш полковник, вони підірвали ворота. Русь по верхні. Странно тут. Що ж це? Відходжу! Бать порожній! Тримаємося тут! До останнього! Підкріплень не буде! Або ми їх, або вони нас! Звісно, ми їх! Нічого! Тримаємо! Домою шару! Хай йдуть! Ми готові! Це протест. Треба доповісти генералові! Товаришу генерал, на станції! Я маю що й коментувати. А він покотився. Операцію завершено. Виконавці усунуті, готовий до евакуації. Ах, ти ж сволото. Що значить поїхав? Без мене? Що відбувається? Забезпечення евакуації.
Евакуації? Бійці, цивільні, ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати? Славо, Зеленки лишилося тільки на командування, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш? І ти знав, від самого початку знав і мовчав, суко! А я що, мав вибір? Та яка тепер різниця? Вони поїхали. Лише мене вони покинули дарма. Петров, Петров! Вони поїхали! Без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загину. Сергію. Синку. Значить так, Петро. У великому сейфі РПГ. Бери та бігом на стару розвилку. Там перехопиш. Утямив? Виконуй! Ну, то що тепер? Що хочеш? А я все зробив. Прощавай, Славко. Да. Тату, тату! Дядько Толя? Він що, себе вбив? Чому? Не дивись туди. Вибач, що я наказ порушив. На станції стріляли багато, потім притихло, а тебе нема й нема. Я боявся, що й сталося, пішов тебе шукати. Слухай, я тобі зранку розказував, кому можна знати правду, а кому ні. Забудь. Не нам то вирішувати. Якщо тебе обманюють, то точно не заради твого блага. От тому він і помер. Я розумію, тату. Молодця. А зараз пішли додому. Мельник, я біля входу до бункера. Розумію вас, полковнику. Там зв'язку не буде, то будьте обережні. Дякую, Кириле. Кінчаю зв'язок. Соснає Вілька, відповідайте, прийом. Рядовий, я заходжу до бункера. Поки я там, зв'язку не буде. Скільки перебуватиму всередині, не знаю. Коли наступний сеанс? Обідні, товариш полковник. Акумулятори? Тримаю зарядженими. Двері? Замкнув. Печінку їм, сліз випалюю. На брудній станції не хочу. Тату, ну серйозно. Ти мені шпаргалку залишив. Я з неї зараз читаю. Читай, читай. Повторення – основа навчання. Усе, Сосна. Кінець зв'язку. Зрозумів вас, Вілька. Кінець зв'язку. Сосна, відповідайте. Прийом. Сосна на зв'язку, прийом. Я дуже тебе люблю, синку. А я тебе, тату. І печінку, щоб її. Обов'язково, зрозумів? Кінець зв'язку. Знову вогнемет.
військовий комплекс. Звуки бібліотекарів. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Thank you.
все. Як тільки вижив. Так, мабуть, серію зупиню. На цьому третя серія закінчиться. Скоро буде четверта. Слідкуйте за каналом. Дякую за перегляд і до побачення.